І знову обшуки в окупованому Криму. Цього разу силовики ФСБ Росії 6-й ранку нагрянули до помешкання Різи Ізетова. Про це повідомляє правозахисник Еміль Курбедінов. Обшук тривав кілька годин. Силовики вилучили телефон і планшет і повезли Ізетова до Сімферопольського центру протидії екстремізму. Згодом Ізетова відпустили. Він розповів, що його допитували у справі Меметова, якому російські ФСБшники шиють тероризм. Ізетов відповідати на питання слідчих відмовився.